Ну і тему контрабанди лісу продовжимо з головою парламентського комітету з питань промислової політики Віктором Галасюком. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, масштаби незаконного експорту лісу до країн ЄС вражають. Зокрема, митні органи Євросоюзу зафіксували за минулий рік 1 мільйон кубів кругляку з України, записаного як паливна деревина. Хоча в нас, як відомо, діє мораторій, але ділки намагаються і вміють його обійти. От і прем'єр звернув на це увагу і доручив профільним відомствам перевірити лісові господарства щодо незаконної вирубки лісу. Це спрацює, як думаєте? Сьогодні прем'єр, по суті, озвучив наш з Олегом Ляшком план по подоланню контрабанди лісу кругляка. Кілька років у нас, на жаль, пішло на те, щоб переконати прем'єра і уряд взятися нарешті до справи, але я сподіваюся, що це спрацює. Перше. Прем'єр сьогодні заявив про те, що уряд погодив наш закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка і заборону експорту дров. Позитивний висновок уряду і звернення до президента щодо підписання. Це дуже важливо. Друге, сьогодні прем'єр підтримав наше з Олегом Ляшком звернення про запровадження тотального, повного огляду всіх вагонів з дровами. З фотофіксацією, з відеофіксацією і так далі. І звернення до компетентних органів ЄС щодо проведення спільного дослідження. Тому що розслідування цих справ. Розумієте, всі люди в Україні бачать, що відбувається, радикальна партія бачить, а в уряді до цих пір не бачили, що відбувається масштабна контрабанда. От ті цифри, які ви називаєте, от джерело цих цифр. Масштабне двохрічне дослідження міжнародної організації, яке показує, що майже 1 мільйон кубометрів лісу кругляку українського незаконно під виглядом дров виїхало в Євросоюз. Це більше 12 тисяч вагонів. Уявіть собі, це не голка сто зі сіна. Більш того, ми до прем'єра неодноразово зверталися і надавали конкретні цифри, конкретні випадки. Нарешті сьогодні є реакція. Але вірити ми будемо реальним справам, а не обіцянкам. Тому що, на жаль, до цього 2 роки уряд займався тим, що боровся проти нашого мораторію на експорт лісу кругляка. І тому що вони дбають про закордонні кредити, про кредити МВФ Євросоюзу. А ми з Олегом Ляшком, радикальною партією, дбаємо про робочі місця українців в Україні. Мораторій на експорт лісу просто порушує угоду про асоціацію з ЄС, і це звичайно викликало він не порушує опір, так би мовити, чиновників, тому що ви ж знаєте, що суттєво не збільшилося виробництво всередині країни, і головне, що не зменшилася незаконна вирубка лісу і експорт. Жодним чином. Я вам навожу конкретну статистику. Ви можете це перевірити на сайті Єврокомісії і в нашій фіскальній службі. 1,3% приріст минулого року. Послухайте мене, офіційні дані. Майже 3 мільйони тонн експортувалося лісу кругляка до запровадження мораторію, який ми з Олегом Ляшком провели в парламенті. Сьогодні цей офіційно цей експорт нуль, а не офіційно під виглядом дров 500 000 тонн. Тобто в 6 разів скорочення, і завдання уряду сьогодні зробити, щоб нуль був. Дивіться, не тільки на папері, а був де-факто. Щодо, я перепрошую, ви задали важливе питання щодо обсягів діяльності. Плюс 4 мільярди гривень несировинного експорту. В 2 рази зростання інвестицій в деревообробну галузь. Створені сотні нових підприємств, десятки нових робочих місць в Україні, 500 000 000 додаткових надходжень до бюджету, а це медицина, це оборона, це освіта і так далі. Тобто мораторій діє. Про те, чи працюватиме закон, який ухвалили у Верховній Раді, ви про нього вже згадали, цей закон посилює відповідальність за контрабанду лісу, і це буде до 10 років тюрми. Ви думаєте, це когось зупинить? Бо ви самі заявляли, що організувати контрабанду без сприяння корумпованих лісгоспів, митників, урядовців було б неможливо. Якщо є така кругова порука під високим прикриттям, то до судових вироків не дійде, ми розуміємо. Чому це має спрацювати? Тому що в цьому законі ми з Олегом Ляшком і командою радикальної партії передбачили механізми, які зведуть на нівець зусилля контрабандистів. Чому? Тому що забороняємо експорт дров. Під дровами везуть кругляк і маскують під дрова. Тобто ми це забороняємо. Раз. Два. Кримінальна відповідальність за 10-12 років. Я хочу подивитись на тих людей, які будуть ризикувати величезною частиною свого життя для того, щоб вивезти той ліс за кордон. Просто зростуть комплексі, хабарі і просто не їде до спрацює. Судів. Це спрацює, тому що якщо прем'єр витримає обіцянку, яку дав нам з Олегом Ляшком сьогодні всьому українському суспільству, повний огляд експорту вагонів з дровами. До того часу, як почне діяти наш закон. А щоб почав діяти наш закон, треба, щоб президент його підписав. І тоді, на жаль, почне діяти лише з наступного року. Він почне діяти з 19-го року. На жаль, в нас є інформація, що контрабандисти намагаються домовитись в адміністрації президента, щоб президент заветував закон. Це цинічно, це абсолютно антидержавницьке. Ми переконані, що це не спрацює. Всі, хто виступають проти нашого закону, вони виступають проти робочих місць для українців, проти інвестицій
інвестицій, проти національних інтересів. Тому у президента є лише один передбачений Конституцією спосіб діяти. Треба підписувати закон, і щоб він захищав Україну та українців. Дякую. Подивимося і оцінимо результати впровадження цього закону, якщо його буде підписано. Отже, ми поспілкувалися з головою парламентського комітету з промислової політики Віктором Галасюком. Дякую, йдемо далі.